Лише смак страви розповість про свіжість м'яса. Проте вберегтись від інфекцій можна, уникаючи стихійних ринків. Кожного ранку м'ясну продукцію на центральному ринку перевіряють у Тернопільській обласній державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Все це м'ясо, яке поступає до нас, воно проходить контроль в лабораторіях ветеринарної медицини. І всі ті показники, які необхідні для мінімального переліку, вони досліджуються. І на даний час м'ясо, яке поступає, воно є в межах норми тих показників. У виборі свіжого м'яса фахівці рекомендують звертати увагу тільки на зовнішній вигляд. Зріз має виглядати свіжим і вологим, але не мокрим. Чим темніший відтінок, тим старіша тварина. Так, забарвлення яловичини повинно бути червоним, а жирові прожилки – білого або кремового кольору. Телятина, у свою чергу, блідорожева, а її жир – білий. Свинину ж варто купувати світло-рожевого кольору з рожевуватим відтінком жиру. Імпортного м'яса товщина жиру дуже маленька, це 1-2 сантиметри. Також подивитись на саме обезкровлення. В імпортних, якщо вони приходять, якщо воно є це Німеччина, Польща, яке інше, це обезкровленість дуже гарна і воно біленьке, світленьке м'ясо. В домашніх умовах при подвірному забої такої обезкровлення такого неможливо добитися, тому воно завжди є трошечки червоно-коричневого кольору. За словами комерційного директора ринку Степана Горуца, у продажі немає імпортного м'яса, тільки наше, вітчизняне. Продукцію, яка не продалася, вона може завести в камеру, а зранку вона може приїхати і допродати на слідуючий день. Продавець продає це 2 дні свою продукцію. Кожен день у нас заводиться свіже м'ясо. Розлади нервової системи, імпотенція, ламкість кісток, зниження імунітету, а також швидке старіння загрожує людям, які відмовляються від м'яса. Воно містить кальцій, магній, цинк, калій, залізо, мінеральні речовини, амінокислоти і білок. Проте слід пам'ятати, що надмірне вживання м'яса провокує виникнення астми, цукрового діабету і ракових пухлин, проблеми зі серцево-судинною системою.